І долучаємо до ефіру Миколу Колісника, заступника міністра енергетики України. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Миколо, власне, розкажіть нам, які умови потрібні нашій енергосистемі, щоб перебувати у відносному балансі? Звісно, якщо не буде нових серйозних пошкоджень об'єктів генерації, очікування щодо відключень на найближчі місяці? На сьогодні варто зазначити, що після значних обстрілів об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури відбувається найбільша за історію України ремонтна кампанія. Це як об'єктів генерації, так і об'єктів розподілу та транспортування електричної енергії для кінцевих споживачів. Це є залогом успіху фактично і умовою максимальної підготовки до наступного опалювального сезону, для того, щоб максимальна кількість обладнання була готова до періоду максимального споживання. Проте ворог не полишає надії. Ми маємо практично щодоби обстріли по об'єктам передачі, транспортування електричної енергії. Для прикладу, за минулу добу ми мали відключення лінії в Донецькій області, в Дніпропетровській області. Також під час тривоги вимикалась лінія електропередач. Фактично, за минулу добу відновилось постачання для 10644 споживачів, постраждалих внаслідок бойових дій. Загалом ми маємо без електропостачання в прифронтових територіях 486 населених пунктів. Це те, де неможливо технічно і фізично підійти для відновлення роботи ліній. На сьогодні також енергопостачання стабілізувалось, зокрема за рахунок виходу з випередженням графіків в роботу двох енергоблоків атомних електростанцій. Це понад 2000 мегаватт, 2 гігаватти потужності, які позитивно впливають для покриття попиту. Активно працюємо також над питанням збільшення встановленої потужності по імпорту. Доступні на сьогодні 1,7 гігаватт встановленої потужності. Ведемо перемовини з Європейським Союзом, щоб збільшити до 2,2 гігавати. Досить активно йде співпраця з міжнародними партнерами, зокрема через фонд підтримки енергетики, через який залучено вже понад 551 мільйон євро, які якраз направляються для закупівлі обладнання, деяких технічних деталей, устаткування, яке передається підприємствам енергетичної сфери, щоб ремонтну кампанію можна було виконати максимально стислі терміни. В той час передається обладнання для аварійно-ремонтних бригад обленерго, які постійно реагують на обриви лінії, наслідки ворожих атак, для того, щоб можна було швидко заживлювати та відновлювати постачання електричної енергії для побутових та інших споживачів. Тому головне завдання на сьогодні енергетиків – провести максимально оперативно всі ремонти та втримувати цілісність та стійкість енергосистеми. Пане Миколо, від 27 липня держава скасувала мита і ПДВ на ввезення енергообладнання за кордону. Як ви оцінюєте це рішення? Як воно вплине на енергонезалежність? І хто може передусім скористатися такою можливістю? Ми вдячні Верховній Раді за прийняте рішення, адже воно дає змогу отримати енергетичне обладнання зменшеною вартістю. Це, перш за все, націлено для того, щоб побутовий споживач зміг скористуватись такою можливістю закупити обладнання і для власних потреб, так само, як і підприємці, фізичні особи-підприємці, співвласники багатоквартирних будинків ОСББ. Паралельно від цього рішення урядом розроблено та прийнято низку фінансових інструментів. Це як розширення державної програми кредитування 5-7-9 для ОСББ, яке дає змогу залучити достатньо коштів для встановлення резервних типів живлення для власних потреб. Так само, як і кредитна програма «Нульовий відсоток», яка на сьогодні працює у більшості банків-партнерів. Це залучення до 480 тисяч гривень до 10 років розстрочкою, а відсоток покривається державою. Це можливість для фізичних осіб купити максимальне обладнання за рахунок цих коштів, з урахуванням того, що тепер воно буде дешевше коштувати без власне митних формальностей та податку на додану вартість. Таким чином, сукупність цих дій допомагає максимально оперативно створити умови для максимально оперативного встановлення розподіленої генерації, генерації для власних потреб, як для підприємців, так і для фізичних осіб, побутових споживачів. На що варто зараз, на вашу думку, спрямувати зусилля? Можливо, активно будувати міні-ТЕЦ?
Так, це досить вагомий і необхідний крок на сьогодні. Він відповідає прийнятій концепції розподіленої генерації урядом, будівництво малої середньої потужності об'єктів генерації за різними технічними рішеннями, це як газогенерація, так і на біомасі, та сонячна генерація за системами накопичення енергії, гідрогенерація. Все це можливо на сьогодні в окремих регіонах. Ціна електричної енергії на різних сегментах створює комерційну зацікавленість суб'єктів. Ми бачимо, що ринок активно починає цікавитись та будувати таку розподілену генерацію на місцях. Це, перш за все, дає можливість сформувати стійкість енергосистеми та скоротити відстань між виробником та споживачем. Розвиток такої стійкої енергосистеми мінімізує ризики атак об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів енергетики, адже поцілити таку велику кількість об'єктів у всіх регіонах буде фізично неможливо ворогу, тому розвиток розподіленої генерації є важливим, зокрема в короткострокових планах підготовки до опалювальних сезонів та на майбутній, на наступний рік. Якщо говорити загалом, яких нині заходів вживає міністерство для забезпечення енергонезалежності для населення, бізнесу, і які плани для реалізації фінансових програм підтримки? Власне, урядом прийнято низку рішень для створення таких сприятливих умов для будівництва таких мініТЕЦ та малої розподіленої генерації. Це перш за все спрощення будівельних умов, введення в експлуатацію нових об'єктів генерації. Це відтермінування вимог щодо екології та екологічних викидів. Це спрощення умов приєднання до газогенерації та електричних мереж, до газових мереж. Таким чином, проекти можна побудувати в набагато швидший термін, отримати всі необхідні бюрократичні процедури пройти та отримати дозволи та ліцензії набагато швидше. Це сприяє як спрощенню реалізації таких проєктів, так і можливості зменшити кошторис, власне, на реалізацію первинної стадії та основного проєкту в цілому. Також урядом паралельно, як зазначав, прийнято низку фінансових інструментів, які дають змогу фізичним підприємцям, власникам ОСББ, комунальним підприємствам використовувати кредитні програми, фінансові інструменти для того, щоб реалізувати ці проекти в повній мірі для потреб населення, для потреб комунальних підприємств, об'єктів критичної інфраструктури на місцях. Пане Миколо, дякую, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру і за ваші відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.